Крім того, що ви створили потужний колектив, ви в цьому році взяли на озброєння 4 броньованих катера, опанували, провели випробування і почали виконувати бойові завдання. Ви отримали 2 штурмових катера «Кентал», поставили на озброєння, і от сьогодні вони проходять останні випробування вже тут в Одесі і будуть готові до виконання бойових завдань. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що величезна робота проведена по відновленню корабельного складу, озброєння, військової техніки, прийняти нові зразки озброєння і техніки до складу військово-морських сил, проводиться успішно випробування протикорабельної ракети «Нептун», створюються нові органи військового управління. Тут я хотів би особливо зазначити, що в цьому році ми створили морське командування, ми створили командування морської піхоти, і крім того, що ми їх тільки в цьому році створили, вони вже здобули бойові спроможності і самостійно готові виконувати завдання. І продовжують підвищення своїх бойових спроможностей. Ми в цьому році створили 35-ту бригаду морської піхоти,